на Петрос поглянути з його підніжжя, складається враження, що ця гора майже неприступна. З усіх боків круті кам'янисті схили. Та насправді стежина до вершини є і навіть промаркована. Шлях на гору лежить з багатьох тисяч сходинок. Десь попрацювала природа, десь самі люди доклали зусиль. Та головне, під час зупинок при підйомі і вже на самій вершині можна сповна насолодитись неперевершеними краєвидами. Ну, я в Карпатах вже третій раз, але вперше підкорюю вершину. Наразі у нас ось ми піднялись на Петрос, далі у нас Говерла. Емоції неймовірні, дуже чудове повітря, тому що ми з міста, самі з Одеси. Гори – це моя пристрасть. Одразу, як я тут опинилась вперше, я зрозуміла, що це місце, яке я хочу знову і знову приїхати сюди і побувати тут ще раз. Важко, ну, але це того варто. Підйомчик хороший, затяжний. Нас чекає далі весь хребет до обсерваторії. Сподіваємося десь до сутінків попасти в село Дземброня. Петрос називають грозовою вершиною, адже сюди нерідко влучає блискавка. Поруч з Петросом його молодший брат, а далі інші гори-двотисячники. З одного боку Близниці, з іншого добре видно Говерлу. Якщо приглядитись, навіть можна побачити на її вершечку натовпи туристів. А от мандрівників, які прямують до Піп-Івана, вже не побачити. Однак добре видно на його вершині відому обсерваторію «Білий слон». Тягне природа така недоторкана. Також висота, подолання. Перевірити свої сили. Так. Цього року ми пройшли Горгани, Свідовець, і тепер Говерлу і Петрос. Більше 100 кілометрів. У Карпатах в мене живуть родичі, та ми майже кожного літа до них приїжджаємо. Але це перший раз, коли я саме йду на Говерлу та на Петрос, і це дуже здорово. Фізична активність – теж відпочинок своєрідний. Приносить задоволення. В велосипеді набагато краще. Тому що за один день ви побачите фактично дуже багато. Бо пішу, виявіть собі зараз, пішу треба збиратися, нести рюкзак, їхати, десь ночувати. Хтось мандрує групами разом з провідником, інші віддають перевагу самостійним сходженням. Тут на висоті понад 2000 метрів над рівнем моря інколи можна зустріти набагато більше людей, ніж на вулицях багатонаселених міст. А все тому, що гори ваблять своєю красою та загадковістю. Туристи, як правило, добре розуміють ту небезпеку, яка може чатувати в горах, а тому і до підйомів готуються відповідно. При собі мають усе необхідне спорядження. По-перше, аптечка, все для порятунку, це і припаси їжі. Тобто маємо і спас-одіяло, і ліхтарі обов'язково, теплі речі, правда, такі вони компактні, вони зібрані. От, GPS-трекер, тобто пауербенки, тобто, ну, все, що, в принципі, можна було б за екстремальної ситуації якось, ну, там, переночувати, наскільки це можливо. Хоча ми не плануємо таких екстремальних ситуацій, ну, але треба бути готовим до всього. Підкорити черговий двотисячних цього року вирішили й закарпатські лісівники. Приурочили сходження до Дня працівника лісового господарства. Прийняли рішення спільно, разом з вами, всі лісівники, які в Закарпатті, ну, в крайній мірі, керівний склад, підніматися на найвищі гори, які є на Україні. Ну, першою була, звісно, Говерла. Це було рівно рік назад. Сьогодні ми тут. На протязі року ми піднімалися на Піп-Іван. На Закарпатті є 6 двохтисячників. Ми дали собі зобов'язання подолати їх всі. Ну, максимально стараємося приурочити їх так, як сьогодні, до Дня працівника лісу. Третя неділя вересня – наше професійне свято – День працівника лісового господарства. Розповідають лісівники і легенди про місцеві гори. За однією з них гору Петрос назвали на честь хлопчика Петра, який разом з сестрою-близнючкою піднявся на гору, щоб вбити чудовиська страхопуда, яке дошкуляло місцевим. А ще на цій вершині стоїть символічний хрест. Його встановили ще у 2006-му. Ідея належала священнику з Тернополя, но мета полягала в тому, щоб об'єднати усі церкви в єдину помісну. Хрест виготовили на Тернопільщині і встановили спільними зусиллями разом з лісівниками. Усі матеріали, цемент, воду, там їхали з цієї сторони, приблизно 2 кілометри несли на своїх плечах і воду, і цемент, пісок, все, що необхідні матеріали, щоб закріпити основу. Кілька років тому хрест понищила негода, та його знову відновили. А от капличці, що стоїть поруч з хрестом, дісталось від вандалів. Та й її планують відбудувати. Лісівники пообіцяли до цього долучитись. Також вони слідкують і за чистотою, і за збереженням унікальних видів рослин, які тут можна побачити. І зараз стоїть таке гостре питання, оці цінні, будемо казати, біоценози гірські зберегти. І, в принципі,
незважаючи на те, що оці біоцинози не належать до сфери лісового господарства, але лісівники опікуються, де казати, приполоненими лісами, пралісовою системою для того, щоб в принципі зберегти оті унікальні речі, які гармонійно компонують з цією екологічною системою Карпатського регіону. Заквітчені або кам'янисті, чи холодні та засніжені, гори ваблять мандрівників у будь-яку пору. І кожного, хто побував в українських Карпатах хоч раз, назавжди запам'ятає їх вершини і захоче знову сюди повернутись.